прощалися з військовослужбовцем Андрієм Мозілем у церкві Святого Духа на вулиці Тарнавського в Тернополі. Тут священнослужителі відправили панахиду за загиблим. Юрій – молодший брат загиблого. Розповідає, Андрій навчався у 19-й школі Тернополя, закінчив технічний коледж, щоб заробити грошей, поїхав за кордон. Там і застала його звістка про війну. Він повернувся і в жовтні минулого року пішов добровольцем захищати нас, нашу країну. Казав, що я йду за вас, я хочу, щоб ви жили тут спокійно, мирно. Казав, що я не боюся смерті, але ще так хочеться пожити, коли вже був на самому нулі. Казав, що я ще хочу мати дружину, хочу мати дітей, бо він не одружений. Він був дуже щедрою людиною, дуже компанійський, любив друзів. Дуже багатьом людям писав, дзвонив. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, бойові побратими. Служили, він у нас проходив службу в 109-му батальйоні гірсько-штурмовому, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Виконував свій обов'язок з честю, гідністю, як і всі наші захисники. Андрій був хорошою людиною, відвертою, чесною. Ну, завдяки таким людям і Україна тримається, і завдяки таким людям буде перемога. Віддати останню шану героєві прийшов тернополянин Іван Олійник. Честь йому і хвала, я низький уклін. Господи, зараз такі часи настали важкі, що люди втікають від такого священного обов'язку. Господи, який то великий гріх. Напевно, чекають, щоб знову вернулися сибірські часи, концтабори, Воркута, Караганда, щоб гнали тих, як колись заганяли, вагони відправляли. То й велика повага, честь і хвала, коли людина захищає свою батьківщину. Вічна йому слава. Домовину з тілом загиблого героя виносять з храму та покривають жовто-блакитним прапором. Заступник начальника Тернопільського районного терцентру комплектування Святослав Трущак вручає грамоту пошани та скорботи матері загиблого військовослужбовця. Траурна процесія вирушає до села Байківці поблизу Тернополя, де пройшли дитячі та юнацькі роки Андрія Мозіля. На в'їзді до села його зустрічають жителі громади. Тут, на місцевому кладовищі, відбувся чин поховання військовослужбовця. У нього залишилися батьки, брат та сестра. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.